Шановні колеги, бачу, багато з нас застосовують такий інструмент, як блокування трибуни. Будь ласка, чи маєте якісь вимоги? Колеги, я думаю, що питання на часі. Думаю, що це буде слушна пропозиція, тому від фракції, всіх фракцій, які цього вимагають, буде надане слово з згаданого питання. Регламент 3 хвилини. Влаштовує? Будь ласка, почнемо з «Свободи». Буде виступати Ігор Мірошниченко. Будь ласка, включіть мікрофон на трибуні пану Мірошниченку. Регламент 3 хвилини. Слава Україні! Шановні депутати, шановні кияни, шановні українці, всі, хто бачить і чує. Я думаю, що Київ знову став епіцентром події уваги до себе всієї громадськості у зв'язку із протистоянням місцевих активістів на вулиці Здолбунівській із забудовниками. Що найбільш прикро, що забудовником є комунальне підприємство «Житлоінвест Буд УКБ», наш колега його очолює, пан Непоп. І найстрашніше, що побоїще між активістами та забудовниками відбулося за безпосередньої участі і методами, які застосовувала попередня бандитська влада. Приватні охоронні фірми, які в народі звичніше називати тітушками чи йобаками, застосувавши силу при повному потуранні поліції, побили активістів, які захищають земельну ділянку від забудови. Це не просто земельна ділянка, хоча коли вона виділялася на інвестиційний конкурс, депутатам Київради саме в такому вигляді вона підносилася. Це озеро, яке активісти назвали Качиним. І не просто Качиним воно називається тому, що заради красивого слівця. На цьому озері гніздяться перелітні птахи, дуже багато видів. Це озеро має джерела природні і ніколи не пересихає. Це озеро, якщо подивитися кадастр, якщо подивитися світлини, існувало завжди, впродовж багатьох століть, і в тому числі всередині ХХ століття. Це є документальні підтвердження. Це озеро у проєкті генерального плану 2025 року так само значиться. І так само поруч з ним значиться спортивний парк. Але на превеликий жаль, у 2014 році ця земельна ділянка, як просто ділянка без озера, була винесена на інвестиційний конкурс. І на цьому конкурсі перемогла компанія «Житлоінвест Буд УКБ». Надзвичайно шляхетні наміри «Житлоінвест Буд УКБ» забезпечити постраждалих інвесторів «Еліти Центр» житлом. І 8% від загальної площі квартир для постраждалих від «Еліти Центр» – це дуже добре. Але сьогодні є два табори. Є протистояння громади, яка захищає зелену зону, комфорт, озеро, і громади, яка хоче отримати квартири, яка постраждала внаслідок шахрайських дій. Сьогодні вирішувати цей конфлікт шляхом бійок, шляхом застосування силових методів, шляхом потурання міліції, яка стає на бік одної сторони, категорично неприйнятно. Ми розуміємо, що сьогодні є проблема із земельною ділянкою і є проблема із власністю, яке земельна ділянка вже належить у власності «Житлоінвест Буд УКБ». Але разом із тим, ми впевнені, що у цій сесійній залі може бути вирішення цього питання, адже «Житлоінвест Буд УКБ» – комунальне підприємство, і воно належить в тому числі і тим людям, яких били. Тому ми маємо ухвалити політичне рішення. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутати від Дарниці, громадськість вимагає, перше, дати пане Володимире протокольне доручення, аби міський голова дав розпорядження створити робочу групу і негайно розібратися в цій ситуації. Доки не розберемося в ситуації, припинити будь-які дії забудовника. Ми вважаємо, що єдиним цивілізованим шляхом є вирішення цього проблеми. Є негайно у нашій залі розробка нового проєкту землеустрою для виділення альтернативної ділянки, для того, щоб постраждалі від «Еліта Центру» отримали квартири. Це треба зробити якомога швидше. Упродовж місяця ми можемо всі необхідні документи зробити, знайти ділянку і передати «Житлоінвест Буд УКБ» нову ділянку. А «Житлоінвест Буд УКБ» сьогодні має в добровільному порядку відмовитись від цієї скандальної ділянки, від цієї скандальної забудови. І найголовніше –
відмовитися від застосування силових методів. Так само ми вимагаємо, аби в цій залі уже на наступній сесії були присутні начальник ГУМВС міста Києва, який доповів, чому поліція бездіяла, коли били людей. Ми так само вимагаємо, аби тут був прокурор міста Києва, який буде звітувати, які дії буде вчиняти для того, щоб покарати винних, і щоб ми ніколи більше не застосовували силу на будівництвах. І найголовніше, ми тут говорили і вимагаємо це зафіксувати, щоб комунальні підприємства припинили згубну практику застосування приватних охоронних фірм, різних бандитів спортивної зовнішності для вирішення своїх економічних і господарських питань. Слава Україні! Дякую, пане Ігоре. Будь ласка, від фракції «Самопоміч» хто буде мати слово? Пан Сергій Гусовський, будь ласка, регламент 3 хвилини. Доброго дня, колеги. Сподіваюсь, все місто вже знає про те, що відбувалося останніми днями в Дарниці. Побили людей. Побили людей в процесі, в якому приймає участь комунальне підприємство. Тобто кияни б'ють киян. Чи це що, київська влада б'є киян? Чи в нас зрозуміла позиція поліції? Чи ми бачимо очільника поліції тут, в залі, зараз? Чи нам зрозуміла позиція міського голови? Колеги, в які часи ми живемо? Категорично неприпустимо, щоб комунальне підприємство хоч в якийсь спосіб було в конфліктній ситуації і в результаті, щоб страждали кияни. Тому ми вимагаємо службового розслідування з приводу діяльності цього комунального підприємства, його очільника, чи були застосовані всі необхідні кроки для того, щоб уникнути конфліктної ситуації. Це перше. Друге. Нам доповідають про те, що є всі необхідні документи для того, щоб будувати цю багатоповерхівку. Ми кажемо, що має бути комплексний підхід до розбудови в місті Києві. Ми знаємо, яка трагічна ситуація наразі в Дарниці. Сідайте на велосипеди, шановні, і катайтесь по вулиці Здолбунівській, по проспекту Григоренка і так далі. Отримуйте насолоду від того, що зараз робиться в місті. Це злочин. Те, що відбувається в містобудівному сенсі в місті, це злочин. Це злочин перед киянами, які живуть сьогодні, і це злочин перед киянами, які будуть жити, сподіваємося, в нашому місті завтра. Третє. Компроміс може бути знайдений, і ми відповідальні за те, щоб цей компроміс був знайдений. І замість того, щоб організовувати бійку, в яку заводять людей, які очікують отримати квартири після шахрайства з еліта-центром, так якщо місто ставиться відповідально, міська влада до цих людей постраждалих, так давайте, коли ми приймаємо зміни до бюджету, згадувати про цих людей, а не зіштовхувати лбами тих, хто постраждав від еліти-центру, і тепер тих, хто постраждає від забудови на Качиному озері. Ми можемо констатувати, що в нас криза влади не тільки в цілому в Україні, а криза міської влади. Тотальна і фатальна криза міської влади. Дякую. Будь ласка, від фракції «Батьківщина» пані Мєліко. Шановні колеги, шановні кияни, фракція «Батьківщини» в Київраді має досвід, і я хочу офіційно заявити, що нічого не змінюється, проходять революції, революція гідності, змінюється лише обличчя у влади, обличчя міських голів, а середина отак вона і продовжує бути протрухлою. Я хочу констатувати ганебні такі речі, що відбуваються бійки, б'ють народ, який обрав міського голову, депутатів Київради, які є засновниками комунального підприємства, і цьому треба поставити крапку. Негайно фракція «Батьківщина» вимагає, щоб міський голова був присутній в сесійній залі, вніс сьогодні на розгляд пленарного засідання питання про розірвання договору оренди з КП «Житлоінвестбутокб»
І ми маємо сьогодні об'єднатися в сесійній залі і проголосувати за розірвання цього договору. Друге, тут же внести протягом місяця іншу земельну ділянку, пропозицію, для того, щоб задовольнити всі питання еліта-центр. Друге, шановні колеги, я хочу сказати, що на цьому пленарному засіданні 14 квітня відбулася ганебна ситуація. Влада нахабно взяла і включила в програму соціально-економічного розвитку 130 тисяч гривень на те, щоб проєктувати підземний паркінг для Ахметова, для інших олігархів на Михайлівській площі. Використовуючи те, що депутатський корпус, більше половини нових депутатів перезавантаження прийшло в Київраді, ще не усвідомлюють, до чого це може призвести. На запитання депутатів отримали відповідь, нібито там приспати, що ми щось будемо там дивитися, марафетить, так? Насправді, проєктування, виділення грошей – це перший крок до того, щоб історичну зону, охоронну зону всесвітньої спадщини ЮНЕСКО починати там бурити і робити якісь дослідження. Тому фракція «Батьківщина» вимагає. Ми підготували проєкт рішення про те, щоб внести зміни в програму і виключити це фінансування 130 тисяч гривень на проєктування підземного паркінгу на Михайлівській площі. В разі, якщо розкажуть нам регламентщики, розкажуть нам юристи, що це за межами там закону чи за межами нашого регламенту, то міський голова може накласти вето, вийти сюди і пообіцяти, що він не підпише це рішення і ця строчка буде вилучена. А також в прискореному вигляді, щоб ми з вами розглянули проєкт рішення про вилучення з програми соціально-економічного розвитку оцього ганебного фінансування. Дякую. Колеги, я дякую всім фракціям. Я хочу... Так, будь ласка, Ярослав Діденко. Включіть мікрофон Діденко. Да, дякую, доброго дня. Ну, сьогодні всі ми, шановні колеги, заходили в залу і бачили, скільки людей зустрічає депутатів на в'їзді. Мені дуже складно зорієнтуватися у цій ситуації. Я повністю не підтримую мордобой. Багато разів просто заплющував очі і жмав кулаки за собою, щоб не піти в рукопашну з забудовниками. Зустрів жінку, яка на Лук'яновській із родиною, еліта-центр вона, три дитини. Давайте, може, Володимир Володимирович, Володимире, може ми можемо запросити людей, і пусть люди, які, може, є присутні, хто був у цих бійках, але окрім депутатів, нехай елітівці, мікрофон відкритий, всі, якщо є ділянка якась компромісна, вони знають, давайте підтримувати відразу сьогодні, але пусть ці люди виступать, дайте їм слово. Колеги. Колеги, я хочу, зараз будемо, розпочнемо роботу, будемо визначатись, чи є необхідність, якщо будуть наполягати представники, будемо давати їм слово.